Відголоски Великої вітчизняної війни і досі турбують Слов'янськ. 19 липня піротехнічна група Донецького обласного управління МНС позбавила наше місто від 85 артилерійських снарядів. Боєприпаси знайшли неподалік кар'єрів колишнього цегляного заводу. Боєприпаси ще в середу знайшов місцевий мешканець. Сергій каже, що поблизу діти гралися у футбол, і він пішов роздивитися навкруги і натрапив на склад артилерійських снарядів, які лежали поряд зі стежкою. Подошел, увидел, лежат пара снарядов Великой Отечественной войны. Я их позвонил сотрудникам милиции, позвонил в МЧС.